ця історія почалася рівно 45 років тому на подвір'ї двох стареньких вчительок. Це мене переслідує чемодан. Мені кажуть, а бачили, ми викинули чемодан з фотографіями старину в мусорку. Прямо чемодан. Авторство фотографа дуже легко встановити, тому що фактично кожна фотографія, вона має візитівку самого фотографа. Ну, дуже добре читається, що це фотографія якраз Хмілєвського. Наразі небагато таких фотомитців, талановитих людей, роботи яких пройшли крізь вже не роки навіть, а століття, і продовжують цікавити людей, які їх оглядають. Мабуть, це головна особливість його робіт, його талант. Якби не фотографії Йозефа Хмілєвського, ми б ніколи не побачили, якою гарною була дореволюційна Полтава. Тим більше ми б ніколи не побачили усе те, що безслідно зникло.